17 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю! У селі Іванківці Бердичівського району перепоховали останки 10 воїнів, які загинули у Другій світовій війні. Воїни загинули у боях за визволення цього села від нацистів. Поховали солдатів на місцевому цвинтарі на Алеї Слави у братській могилі. Нагадаємо, 8 і 9 травня в Україні тривали заходи до Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Находили, і вже ми перехоронювали, разів скільки перехоронювали ми вже цих солдатів, і це у 5 перехоронюємо. Десь знаходили, більшості на полях, де пшениці ці знаходили багато. Це такий жах, це повинні наші діти, внуки, правнуки понімати, який це страх війна, щоб не забували нікого з погибших, щоб вони жили в пам'яті вічно. Коли німецькі частини зайняли село, наші хлопці здійснили спробу контратаки, намагалися їх вибити. Атака йшла посеред поля. Але кінжальним вогнем німці практично всіх знищили. Дані бійці були підняті. При них були знайдені рештки військової амуніції, фляжки, саперні лопатки, каски, а також смертні медальйони. Ідентифікувати бійців не надалося можливим. Але все ж таки вони сьогодні тут знайдуть останню домівку. Це вперше на території громади об'єднаної знайдено невідомих солдатів, але не перша у населеному пункті села Іванківці. Хоч зараз по-різному ставляться до Другої світової війни, по-різному називають і ставляться до тих подій, але ми повинні віддати шану, тому що ці люди воювали за свободу своєї землі. Це люди були мирних професій, які покинули свої домівки і за покликом серця пішли захищати свою землю. Ці люди повинні бути передані землі і знайти місце спокою саме в належному місці. Близько 20 працівників управління з надзвичайних ситуацій та патрульної поліції області здали кров для людей, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Нагадаю, з 6 по 12 травня в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Як все відбувалося, далі у сюжеті. Що стосується дорожньо-транспортних пригод, ми ведемо статистику ДТП, на яких постраждали люди, є загиблі, є травмовані. Можу вам сказати, що з початку поточного року, на жаль, в області в дорожньо-транспортних пригодах загинуло вже 35 чоловік і близько 200 чоловік травмовано. Тобто, як бачите, медична допомога, звісно, потрібна цим людям. І участь нашої акції – це саме є допомога тим людям, допомога в створенні банку крові для лікування цих людей, які потрапили в дорожні транспортні пригоди і травмувалися. Ми знаємо, що за статистикою на дорогах міста області гине, травмується велика кількість людей. І тому для того, щоб підтримати, для того, щоб врятувати, можливо, когось, ми хочемо здати кров, врятувати, підтримати і зберегти життя. Стандартна наша доза 450 мл, але якщо по показанням терапевта, ми беремо 300 мл крові. Приходить до нас, ми лягаємо на кушеточку, ми проводимо обробку ліктьового згину, проводиться венопункція, і тоді вже відбираються зразки крові на тестування. Все чудово, не перший раз дають. Важливо здавати кров хоча б один раз в квартал для кожного. Буває все можливо, є люди, які потребують цього, і для того і такі акції.
6 дитячих ігрових кімнат відкрито у житомирських міських бібліотеках за кошти бюджету участі. Ці дитячі кімнати слугуватимуть зоною рухливих ігор, де діти зможуть спілкуватися та розвивати творчі здібності, а батьки займатися за своїми інтересами. Нагадаю, що в Житомирі функціонує 14 бібліотек. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. Ну, ми приємно здивовані тим, що ця дитяча кімната взагалі з'явилася в бібліотеці. Діткам подобається. Тут є література, є іграшки. Можна на деякий час навіть їх полишити, звільнити себе як маму, по своїх справах збігати. А дітки під наглядом дуже чемних, приємних бібліотекарів. І вони навчаються новому. Це класно. Є вибір. Тобто, це головне, що вони можуть обирати або це книжка, або це іграшка, або це спілкування між собою. Так, і ну, це класно. Великий плюс для батьків, які можуть мати вільний час, невеличкий, але вільний час для себе, так. Раніше тут була просто кімната з шахами, але не всі можуть, не всі хочуть і не всі полюбляють. Тому, тобто, відсіювалися автоматично ті дітки, які хотіли просто спілкуватися, наприклад. А зараз це об'єднуюча кімната для всіх інтересів. Що тобі тут в цій кімнаті сподобалося? Багато чого. Тут дуже цікаві книжки. Дуже гарно. Іграшки. Сподобалися. Ось це олівчики, можеш брати олівці, книжечки, можеш розмальовувати. А скажи, будь ласка, а ти часто складаєш кубіка Рубіка? Ні? Користувачі, тобто батьки, можуть приходити до нас в бібліотеку, можуть собі займатися, підбирати книжки, можуть читати, відпочивати. І щоб їм не заважали дітки, вони можуть, діти можуть погуляти в дитячих кімнатах. Тобто для дітей кімнати дуже зручно облаштовані. Тут є м'які меблі, є книжечки, є розмальовки, є іграшки. Тобто на будь-який смак дитини може дитина позайматися тим, чим вона хоче. А в цей час батьки можуть користуватися бібліотекою. Ми плануємо розробляти ще різні ігри з дітьми проводити, заняття з дітками проводити, ось закупляти ще іграшки нові, розмальовки, різні лотор і різні там книжки такі пізнавальні, які можуть бути дуже цікавими для дітей. Це все безкоштовно. Мама може почитати, може відпочити, і дитина може позайматися в дитячій кімнаті, бібліотекарі можуть уділити їй час, годину. У нас є равлики, подивіться, живий куточок, бачите? Ось можете підійти подивитися, у нас там 7 равликів знаходяться, ми їх годуємо. Ось, да, вони такі прожори у нас. Метою створення ігрових кімнат є те, щоб показати нашим містянам, жителям, що простір бібліотечний, він змінюється. Да, і змінюється якісно, що в бібліотеку можна прийти не тільки за книжкою, а за яскравими, гарними емоціями. Фінансування, здійснене Житомирською міською радою, виділив кошти депутатський корпус. В сумі 234 тисячі гривень. Були закуплені телевізори, м'які меблі, стелажі книжкові і килимове покриття. Ми будемо займатися якісним наповненням цих кімнат, щоб про них чули і щоб їх відвідували. На сьогодні такі дитячі кімнати створені у 6 бібліотеках централізованої бібліотечної системи міста. Володимир Шулдрук, Віктор Підвицоцький, новини ЮА Житомир. Про ці та інші новини дивіться о 19:00. А на цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля, вдень від 10 до 14 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується 10-12 градусів вище нуля, вдень від 12 до 16 градусів тепла.